Мене звуть Іван Ульянов, мені 7 років. Я вчусь в 2-й школі мистецтв. Я граю джаз з задоволенням. А зараз я вчу White Knight of White Stars. Я мрію про лего-фабрику, щоб робити там роботів. Роботи будуть допомагати людям будувати будинки, прибирати кімнату і таке інше. І добудують нашу нову школу.